Особняк, квартири, земельні ділянки та, уявіть собі, власний храм Української православної церкви Київського патріархату. І ні, це не декларація священнослужителя, а заступника голови Конституційного суду Сергія Головатого. Слуга Феміди у декларації за 2020-й вказав, що святиня площею у понад 200 квадратних метрів, яка розташована у селищі Вільшана Черкаської області, у його повній власності ще з 2010 року. У цій же області, в місті Сміла, Головатий орендує земельну ділянку та володіє половиною будинку розміром 163,5 квадрати. Є в декларації судді і власний особняк на 464 квадрати та 4 земельні ділянки у селі Оленівка на Київщині, загальна площа яких складає 60 соток. Має нерухомість Головатий і в столиці. Тут він володіє двома квартирами розмірами 142 та 96 квадратних метрів. Окрім заступника голови Конституційного суду, колекціонувати релігію полюбляє і народний депутат від ОПЗЖ Віктор Медведчук. У його декларації такі книги, як фрагмент Біблії Гутенберга 1455 року, рукописне Євангеліє 15 століття, тріодь Посная 1555 року, Заблудівське Євангеліє 1569 року, Апостол Івана Федорова 1574, Венеціанський буквар 1575 року, Віленське Євангеліє 1575, Євангеліє Учительне 1580 року, Опис України Боплана 1660-го, Історіографія 1722 року, Енеїда Івана Котляревського 1798-го. Усі ці друковані видання у спільній власності сім'ї Медведчуків, а їхня вартість у декларації не вказана. Є також і старовинна ікона у першого віцеспікера Верховної Ради Руслана Стефанчука. Втім, ані рік, ані її вартість нардеп не вказав. Колишній заступник Геннадія Кернеса Джавід Саїд, а сьогодні депутат Харківської міськради від ОПЗЖ, у своїй декларації як рухоме цінне майно, окрім транспортних засобів, вказав особистого чіпованого африканського лева. Придбав чоловік тварину ще у 2017-му, її вартість залишив в таємниці. Їздить теперішній депутат на Bentley Continental 2006 року випуску, яку купив у 2009-му. На сьогодні її ціна складає майже 2 мільйони гривень. А от депутати від «Слуги народу» Олександр Санченко та голова поліцили в парламенті Олександр Корнієнко задекларував і нематеріальне майно, а саме авторське право на пісні гурту «Два Саша». Раніше чоловіки у складі цього колективу часто виступали. Окрім того, Санченко задекларував іншу пісню з назвою «3718». Право на неї він набув у червні минулого року. Добрі закони мають приймати 3718, 3718. Добрі закони мають приймати. Той, кому набридло життя на землі, вже збирається в космос. Мер Дніпра Борис Філатов, окрім квартир, земельних ділянок, автопарку, елітних машин і коштовних прикрас, ще з 2009 року володіє квитком на суборбітальний політ вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Мер разом із дружиною у своєму автопарку мають 7 автомобілів елітних марок, зокрема Мерседес, Ягуар, Додж та Порш. Окрім цього, у сім'ї є й 2 мотоцикли. Також Філатов розжився на гідроцикл, вітрильне судно та вертоліт вартістю 800 тисяч гривень. Справжнім колекціонером картин та годинників виявився міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Чоловік задекларував 7 наручних годинників по одному настінному та підлоговому, а також золоті запонки. У його власності є колекція із 30 картин 20-го століття та 2 збірки книг, енциклопедичний словник, 85 томів, видавництво «Брокгаус і Ефрон» та бібліотека великих письменників, 20 томів, видавництво «Брокгаус і Ефрон». Його дружина Світлана Чернишова вказала 3 наручні годинники, 5 ювелірних наборів, каблучку, 3 шуби з натурального хутра, сумку Hermes Kelly. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.